Керівництво конструкторсько-технологічного інституту транспорту агропромислового комплексу заявляє про незаконне захоплення території свого підприємства. У так званому рейдерстві воно обвинувачує Івано-Франківський окружний адміністративний суд. Наші кореспонденти спробували розібратися у цій заплутаній справі. Причиною конфлікту стала п'ятиповерхова будівля, яка розташована у центрі Івано-Франківська і перебуває на балансі Державного конструкторсько-технологічного інституту транспорту, що своєю чергою входить до структури агропромислового комплексу України. Загально 4700 квадратних метрів, із них 250 квадратних метрів передано державній станції захисту міністерської структури, 630 – державне казначейство. 163 квадратних метри займає ДПА, тобто підакцизні марки, які видають, і 134 метри займає приватна структура «Сімек». От приміщення, а остальне приміщення займає інститут. За словами Василя Остаповича, зранку 30 липня до приміщення інституту, зламавши замки на дверях, увійшли сторонні люди. В 7 годин ранку охорона наша позвонила, що зламали приміщення, окружний суд, працівники окружного суду, і вдерлися в приміщення. Натомість працівники суду заперечують звинуваченням незаконного проникнення до будівлі. Свої дії вони мотивують договором оренди, укладеним між регіональним відділенням Фонду державного майна та окружним адміністративним судом. Жодним працівником службовим Івано-Франківського окружного адміністративного суду не чинились ніякі дії стосовно проникнення в приміщення. Єдиним документом, який надає право Івано-Франківському окружному адміністративному суді використовувати ці приміщення, є договір оренди і акт прийому передачі цих приміщень, який був укладений 14 липня 2010 року. Заступник директора інституту вважає цей договір незаконним. Дане приміщення не належить до управління регіонального фонду держмайна. Воно підпорядковане Міністерству аграрної політики, і підстав управляти майном фонду держмайна відсутні. Відповідний дозвіл на оренду Міністерство аграрної політики надало, запевняють в Івано-Франківському окружному адміністративному суді. Адже служителям ФЕМІДи додаткові приміщення вкрай необхідні. Сьогодні через відсутність площі судді змушені провести засідання у робочих кабінетах, що суперечить процедурі. А матеріали справ, які за законом необхідно зберігати 75 років, доводиться складати просто на підлозі. Окрім цього, суд як державна інституція має першочергове право на оренду приміщень, які перебувають у державній власності. Саме тому Фонд державного майна не лише мав право підписати договір оренди, але й був зобов'язаний це зробити, вважає заступник начальника регіонального відділення фонду. Для укладення договору оренди нам треба, щоб до нас звернулась орендар, організація, установа чи будь-який суб'єкт підприємницької діяльності. Друге, нам необхідно погодження дозвіл органу управління, міністерства відповідного, чи державного комітету, чи іншого центрального органу виконавчої влади, до сфери якої входить підприємство чи організація, майно якої буде здаватись в оренду. І третє, саме наявність вільних приміщень, які можна передати в оренду, по яких укладається договір оренди. В цій ситуації по приміщеннях Інституту транспорту ми дотрималися цих трьох умов. Яке продовження матиме ситуація, наразі невідомо, але у п'ятницю представники суду розпочали облаштовувати для своїх потреб приміщення на першому поверсі інституту. На сьогодні договір укладений на 2 роки 11 місяців. Договір відповідає законодавству, зокрема, і типовому договору, затвердженому Фондом державного майна і заєстрованому Міністерству юстиції. Відповідно, адміністративний суд має всі підстави на сьогодні використовувати дані приміщення для нормальної роботи чи для налагодження там і переселення працівників суду у нові приміщення для виконання своїх повноважень.